Дивись, ти кажеш, що він хоче сам бути. Він дійсно після останньої зустрічі з Трампом, ти знаєш, вийшов і сказав, дуже добра зустріч. Ми отримаємо ракети, ми будемо виробляти Петріоти. Я зразу зателефонував своїм джерелам в Вашингтон. І ми, до речі, навіть з тобою це обговорювали, я казав, нам не дадуть через те, вони мені сказали, через те, що бояться, що ця інформація отримують росіяни. І зроблять або протидію цим Петріотам, або такі ракети для себе. Америка не готова віддавати те, що можуть використати самі, і продавати, і плюс використовувати як для оборони, так і для відвертого розуміння, щоб ніхто інший не був такою силою. І тут виходить інформація. Дональд Трамп, я про це казав тоді, так от, Дональд Трамп передумав дозволити Києву виробляти ракети Петріоти через побоювання, що критично важлива технологія може потрапити до рук Росії. Це сьогодні виходить Телеграф на перших шпальтах. Ще раз хочу нагадати, я про це повідомляв 2 тижні тому, 29 липня, коли отримав цю інформацію від своїх джерел з Вашингтонщини. До речі, цю ж інформацію отримав і Зеленський на зустрічі з Трампом. І мені це теж відомо. Але він про це промовчав. Чому влада замовчує проблеми та бреше? Як взагалі це входить в голову Зеленського? І які тоді є у влади рішення? Чи єдине рішення – це їхати в якесь турне напередодні обстрілу? Ну, це ж абсолютно очевидно. Дивись, сам Штілерман... Для мене не очевидно. Дивись, давай так. Він розуміє, що ситуація погана. Він каже відверто, нація, у нас проблема. От така ситуація. Так його ж не будуть хейтити за цього. Навпаки, скажуть, чесно, підійшов до питання, сказав. Більше того, попереджений, значить озброєний. Тоді шукай інші варіанти. А він і далі казками про те, що ми будемо виробляти Петріоти. 2 тижні він казки. І сьогодні Телеграф вивалює цю інформацію. Тому що йому не хотілося зайвий раз підставлятися, щоб люди згадували про той самий Міндічгейт. Доповів же Штілерман абсолютно відверто, що йому секретні розробки конструкторських бюро України засекречені матеріали передавав Міндіч. Міндічу, якого бізнес в Росії, з офісу якого відправляють двушки на Москву. Він виносить секретні документи, віддає їх колишньому російському громадянину, який боровся, виявляється, стало відомо, за повернення собі російського громадянства, який начебто планував бомбардувати Москву, хоча його діти жили донедавна в Москві. Як це взагалі вкладається в нормальні якісь уяви про норми якоїсь там безпеки і розуму? Тому що якщо відправляється двушка на Москву, то чому разом з цією двушкою ті самі секретні матеріали, розробки не могли відправити з того самого Міндіча, офісу Міндіча, Деркача до Москви? Відповідно, і виникають такі серйозні побоювання. Я абсолютно розумію представників того ж Боїнгу, який є ключовим для розробки системи Patriot, тому що саме вони виготовляють оцю головку самонаведення, де використовуються найновітніші досягнення світової науки. Тому і абсолютно зрозуміла їхня логіка. Було б дивно, якщо б ви не прораховували таку можливість і не приймали відповідні заходи застережень. До речі, заяви нашого президента впливають на це. Пам'ятаєш, він на одній з прес-конференцій заявив, ще не почався контрнаступ на Запорізькому напрямку, як вже цей план контрнаступу лежав на столі в Кремлі. Він це заявив. Але ж не було потім повідомлень, що хтось зливав цю інформацію, спіймали, зливи ці припинилися. Не були. До речі, американські джерела кажуть, що рішення Трамп прийняв на підставі звітів спецслужб про кількість російської агентури в українській владі. І це треш по повній програмі. Але, дивись, СБУ в цей час займається геть іншим. Перед тим, як я зараз скажу, я хочу звернутися до глядачів. Друзі, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, коментувати і поширювати відео. Це важливо. Тож пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, а також звідки ви дивитесь цей ефір. Місто, селище, країну, регіон, район. Ви ж знаєте. Пишіть, це перекличка на користь всім нам. А ми будемо дивитися, звідки ви дивитесь. Так от, сьогодні «Українська правда» викинула таку бомбезну статтю, але вони розповіли те, що в політикумі знають і так всі.
Про те, що виконуючий обов'язки голови СБУ Олександр Поклад вибудовує власну вертикаль у службі, проводячи масштабні кадрові заміни. Однак у Верховній Раді і наразі немає голосів для його повноцінного призначення очільником СБУ. Поклад, кажуть один з співрозмовників «Української правди» в силових органах, професійний оперативник. Він готовий використовувати будь-які методи, звертаю увагу, будь-які методи, щоб виконати доручення президента як законні, так і не зовсім легальні методи для досягнення цілі. Хмара обережніший. Він намагається діяти лише в межах закону. Ба більше того, інший співрозмовник стверджує, що Зеленський напряму ставив Покладу завдання, про які деякі з них Хмара навіть не знав. Скажіть, будь ласка, це хтось хоче зробити з СБУ охранку, а з Поклада аналог Бенкендорфа, чи що? І, до речі, мені кажуть, що Покладу ставлять завдання закрити рота критикам Зеленського. Тобі там ніхто не погрожував випадково? Ні, ну я читаю ж іноді коментарі під своїми постами, пам'ятаю, як мене Портнов обіцяв там десь поховати на кладовищі. Ну, в принципі, перший раз отримав таке повідомлення ще 30 років тому, коли я полишив тоді дипломатичну службу, після того те, що майор Мельниченко записав в 99-му, 2000 роках, я це почув на власні вуха ще в 94-му, 5-му, 6-му, коли супроводжував чи Кучму під час його візитів до Ізраїлю, чи коли супроводжував ізраїльських очільників, того самого Шимона Переса, Іцхака Рабіна під час їхніх візитів до України. І тоді, коли полишив якраз 30 років тому дипломатичну службу, то тоді написав серію статей «Кучмократія» в Київських відомостях, да, просто переповів аналітику, яку викладали на перших буквально шпальтах своїх провідні американські, британські газети, що Україна перетворюється з breadbasket to basket case, да, з житниці потенційної Європи на інваліда Європи через те, що будується олігархічний капіталізм. Назвав тоді Кучму і дерьма, тоді мені почали погрожувати, тоді були такі там персонажі поплічних діл мастера Фере і Дагаєв, да? Тобто вони там надсилали через спільних знайомих попередження, правда, потім якось їх там отруїли, чи щось там з ними трапилось, да, таке незрозуміло. Потім Кравченко мене заарештовував, коли я тут створив комітет захисту свободи слова. У мене тоді було 3 заступники: Олександр Турчинов, 3 Олександри, да, Олександр Олесь Лавринович, да, і Олександр Волков, не той, який директор парламенту, чи колишній директор овочевої бази, да, а той, який баскетболіст. Так от, тоді заарештовував мене в Маріїнському парку, ми тоді відкрили наметове містечко маленьке, Кравченко мене заарештовував тоді, але потім тож якось з другої спроби застрелився. Потім хто там, Кушнарьова, коли я йому дзвонив по вертушки з кабінету, тоді Стояна, який займав Ющенко під час революції помаранчевої, потім казав, що я тут використовую державний зв'язок в власних цілях. Хто тобі погрожує, я дивлюсь, тих, хто тобі погрожує, які дуже погано закінчують. Чечетов потім, да, він же став героєм головним героєм нашого серіалу «Прихватизація» про Кучма зятю Пінчука, як Пінчук тільки на 3 підприємствах на цих, нагадай мені, що там було за Криворіжсталь. Криворіжсталь була, Нікопольський феросплавний і підприємство Укррудпрому, вони там мільярди накрали. Ну так він тоді теж там на нас ображався, що він був головним героєм цього блокбастеру операція прихватизації від веселих яєць, теж щось, як потім там необачливо там випав з вікна. Да. То потім в 2014 році мене заарештовував Чечетов, цей комендант антимайдану, за те, що я поширював там листівки від веселих яєць. Бузина колись теж мені погрожував. Але дивись, якщо повернутися все ж таки до цієї історії. Ну, от ти пам'ятаєш, я нещодавно повідомляв, що... Балашов писав на мене заяву в міліцію. Все весело дуже. Щось якось всіх не склалося. Не щастить. Але дивись, останнім разом навіть я написав, я повідомив про те, що, коли мені стало відомо, що
за тим місцем, де я зареєстрований у Відні, там теж слідкували. І я, до речі, найближчим часом планую приїхати до Відня. Це пану Покладу теж інформація на всяк випадок. Якщо треба буде, я можу заздалегідь публічно повідомити, коли буду їхати в Відень, щоб там легше було, щоб зекономити на добових для співробітників, яких туди відправляють. Ну, тому що бюджет держави треба все-таки ставити до нього з повагою, дуже економити. Так от, і мені повідомляють, що просять, щоб я написав заяву для того, щоб були офіційні підстави підняти питання, що там працюють на території іншої країни, і хтось незрозумілий. Я коли запитав, кажу, а що це відбувається? А мені кажуть, команда дана з офісу. Я говорю, ким? Портретом. Я говорю, Боже, вже портрет. Як так сталося? Скажи, будь ласка, що відбувається? Це дійсно СБУ остаточно перетворюють на жандармерію чи охранку? Взагалі мені цікаво, Зеленський, знаєте, такий Бенкендорф, ці книжки читав чи ні? Ну, не знаю, але в мене асоціації саме такі. Просто цікаво. В мене на полицях нашого книжкового клубу книжка «Автократія Incorporated», диктатори, які хочуть керувати світом, про те, які ознаки сьогодні в багатьох країнах, на жаль, мають такі авторитарні режими, як звичайні демократії перетворюються на спочатку електоральні демократії, потім на автократії, потім на диктатури. Автор Енн Еплбаум – це дружина пана Сікорського, нинішнього міністра закордонних справ Польщі. Вона сама досвідчений аналітик, журналіст, лауреат багатьох премій, дописувала провідні світові видання. Так от вона якраз і пише про те, що це перша ознака проявів авторитаризму, те, що відповідні органи правопорядку отримують незаконні накази щодо утисків свободи слова, утисків опонентів. І, на жаль, ми бачимо прояви цього в нашому сьогоднішньому українському політичному житті. Нагадаю, що не тільки проти тебе введені абсолютно незаконні ці санкції, до яких немає ніякої мотиваційної частини, де вони засекречені, так само і проти лідера опозиції, п'ятого президента Порошенка. Це вони взагалі там їх представляли як профілактичні, типу як щеплення у тварин, так і тут треба на всяк випадок ввести такі санкції, щоб Порошенко не мав можливості заводити авіаносці там кудись до Одеси чи куди в якісь там порти він збирався їх заводити. Тому, на жаль, тут загальна тенденція сьогодні, кількість демократії в світі зменшується. Якщо 20 років тому писали взагалі кінець, пам'ятаєш, історії Фукуями, що все вже критична маса демократії в світі, то, на жаль, тенденції невтішні, і маятник, на жаль, качнувся в інший бік, і це треба про це не мовчати і нагадувати, що ми можемо, не дай Боже, повторити страшні події, які відбулись 100 років тому, коли повірили цим пройдисвітам популістам, які обіцяли легке вирішення найскладніших проблем. І сьогодні вони ж це саме для цього навіть створювали колись там офіс простих рішень, в адміністрації, в офісі президента тут на Банковій. Ну і, на жаль, ця система маніпуляцій, навіювання, вона виявилась досить успішною і потужною в наших цих підручниках спецпропаганди в нашому інституті, там, які там на кафедрі військової психології. Тоді ми ще дивувалися, що там є звичайна психологія, нам ще й викладають ще й військову психологію. Йшлося про те, що цей коефіцієнт навіювання, чи гіпнабельності, як він називався, він дорівнює 80%. На жаль, досвід навіть країни, яка дала світу рекордну кількість титанів людського духу, Німеччина, дала представників найвідоміших галузей науки, музики, поезії. Вона за практично 4 роки зубодробільної такої пропаганди Геббельса перетворила націю, яка мала найвищий рівень освіти в світі, і перетворила на стадо скотів.